І так, переходимо до розділу 4-го – векторні простори. Векторні простори. Розділ 4. Векторні простори. Ну, трошки таке основне слово. Я вже колись сказав вам, що насправді кожна абстракція списується з реального життя. Да? Тобто ви дивитесь на щось в реальному житті, його виписуєте от ці найхарактерніші властивості, які вам треба. Так? Так от, це ми робили в третьому розділі, коли вивчали групи кільця та поля. Так? Наше це, от чому виникає взагалі потреба говорити про групи кільця і поля? Тому що це от те характерне, що нам потрібно, от те, до чого ми звикли в школі. Да, от ви берете там, наприклад, в школі ледь не з першого класу, вам, ну, як для першого класу навіть вам і довели, що 2 плюс 3 дорівнює 3 плюс 2, да, що можна переставляти. От ви цю властивість запам'ятали, і вона тягнеться. Да? Тобто це ваше життя, що якщо вам дали 2 яблука, а потім дали 3 яблука, то це все одно, що вам дали спочатку 3 яблука, а потім 2 яблука. Ви все одно були б володарем 5 яблук. І от ця властивість, вона є характерна. Да? От ці властивості, от пам'ятаєте, той ланцюжок, множина натуральних чисел, множина цілих чисел і так далі. Це, з чого починалося розділ 3. Це все є списанням життя. Так само векторні простори. У нас що в школі ми вчили? Ну, от вектори на площині, да? Тобто, от були в фізиці, ви вчите векторні величини, і для них також є характерними якісь властивості, якісь закони. Да? Так само, що, наприклад, є нульовий вектор, там, наприклад, сума вектора А плюс Б дорівнює вектору Б плюс А, ну і так далі, всі решта властивості, які ми зараз будемо розглядати. І от, знову ж таки, тобто зараз ми переходимо до опису абстрактної алгебраїчної системи, яка називається векторні простори, але ми дивимося, коли малюємо ці векторні простори, ми дивимося на ті вектори, які ми вже розглядали раніше, от на площині розглядали, в школі, в фізиці ви розглядали. Тобто ми маємо перед собою оцю картину. Зрозуміло, так? Тобто зараз ми малюємо це абстрактно. І так, пункт 4.1 – векторні простори. Ну, може, треба було назвати його означення векторних просторів. Ну, якось називати означення мені не дуже захотілося. І так, перше означення. Нехай L у нас не порожня множина елементів довільної природи. От ваша абстракція починається з того, що це саме довільної природи. Ви абстрагуєтесь від будь-чого. Це може бути яблука, якщо ви зможете зробити, от побудуєте таку структуру, яку ми зараз опишемо. Да? Це може бути все, що завгодно. Значить, нехай L – непорожня множина елементів довільної природи. А P – деяке поле. А P – деяке поле. Елементи якого ми називаємо скалярними. А, от, пригадав, що ще хотів сказати. Значить, насправді, от, щоб ви розуміли, алгебра – це ну, дуже абстрактна наука. Чому? Тому що, от, наприклад, якщо ви візьмете математичний аналіз, да, це, ну, рівень абстракції, звісно, вище, там, наприклад, ніж шкільному, там, шкільне, але от, ви собі якось це розумієте. Да? Там, наприклад, функція – це закон руху, там, щось подібне до цього. А от коли ви берете такі алгебраїчні системи, то це ви берете абстракцію від цих
абстракція. Тобто, що таке вектор? Ну, вектор ви вже якось собі там в школі зрозуміли, да? Що це там, наприклад, або напрямлений відрізок, або це от швидкість, це от вектор, да? Собі можна якось уявити. А от векторний простір, це абстрагуємось від усіх векторів конкретних взагалі, а розглядаємо абстрактні вектори. Зрозуміло? Тобто, насправді, алгебра сама по собі, вона дуже абстрактна наука. І це треба розуміти. І так, наш нехай L множина елементів довільної природи, а P деяке поле, елементи якого називається скаляр. Значить, вважаю, що на множині L визначено операцію множення на скаляри з поля P на множині L. Вважаю, що на множині L визначено операції множення на скаляри з поля P. Так, навіть тут думаю, як його записати. Ну, давайте так, це трошки квазінаучно, але ось. Ну, напишемо якось так. Я ж кажу, це квазінауково, але от хай воно буде таким чином, щоб якось точно записати. Значить, вважаю, що на множині L визначено операцію множення на скаляри з поля P. Якщо для кожного елемента альфа із поля P, якщо для кожного елемента альфа із поля P, дивіться, у нас поле, знову ж таки, це у вас іде абстракція. Ну, для тих, кому важко зрозуміти абстракцію, можете вважати, ви нічого не втратите, якщо будете вважати, що це поле дійсних чисел. Ну, тобто, ваше звичайне поле дійсних чисел. Тобто, тримати в голові собі таку модель. Значить, якщо для кожного елемента альфа з поля P визначена унарна алгебраїчна операція альфа, вона так і називається, тобто елемент називається альфа, ми операцію називаємо альфа, з L в L така, що кожному елементу X ставить у відповідність елемент альфа X, де X належить до множини L. Зараз будемо розбирати, що ми записали. Значить, говорячи, на множині L визначена операція множення на скаляри з поля P. На множині L визначена операція множення на скаляри з поля P, якщо для будь-якого елемента альфа з поля P задана унарна операція. Вона так і називається операція альфа, яка вектор множину L відображає множину L. І кожен елемент, так, я перепрошую, тут має бути ось така рисочка, стрілочка за рисочкою, що кожен елемент X переходить в елемент альфа X, де X – елемент множини L. Стрілочка з рисочкою тільки там, де х, там де L. Ні, тільки тут де х. Оця рисочка, вона що означає? Що це поелементно. От конкретно цей елемент х переходить конкретно в цей елемент альфа х. Ну або там вигрик, або як ви мене назвете. А загальне відображення це так, те, що альфа унарна операція. Це всі зрозуміли чи ні? Тобто, насправді, будь-яке відображення множини само в себе – це унарна операція. Прикладом унарної операції минулий раз ми коли розглядали, ну, групи починали, це піднесення до якоїсь степені конкретно, да? Наприклад, до квадрату. На множині натуральних чисел можна визначити унарну операцію піднесення до квадрату. Да? До третього степеня, до мільйонного степеня. Да? Можна, наприклад, визначити ось ще приклад унарної операції. На множині, наприклад, цілих чисел можна визначити унарну операцію взяття протилежного. Тобто змінити знак на протилежний. Да? Це також буде унарна операція. Зрозуміло. Да? А тут у нас унарна операція, це от, вона називається А. І моделька яка? Це для нашого звичайного вектора, наприклад, на площині, це ви просто множите вектор, видовжуєте в альфа разів. От кожна альфа це своя операція. Зрозуміло, да? Значить, ну знову ж таки, забігаючи наперед, тут треба розуміти множину L, це як множина ваших векторів. Зрозуміло? Все насправді легко і просто. Ну от просто от такий рівень абстракції. Спеціально наганяю страху, щоб
Ви всі бачили і розуміли, що це страшно, хоча насправді нічого страшного немає. І тепер. Ми будемо писати завжди пара ЕП. Але насправді це є трійка ще із значком плюс. Наша трійка або пара. Ми зазвичай будемо писати пара. ЛП. Тобто надалі ми це будемо все скорочувати просто до ЛП. Пара ЛП. ДП поле. ДП поле. АЛ. Непорожня множина елементів довільної природи, на якій визначена бінарна алгебраїчна операція додавання, на якій визначена бінарна алгебраїчна операція додавання, L на P, це що у вас також визначено, що операція множення на скаляри з поля P, так? Називається векторним. В літературі можна ще зустріти слово лінійним простором. Називається векторним або лінійним простором над полем P. Векторним або лінійним простором над полем P. Тож усе це у вас векторний простір. Якщо виконуються наступні умови, які називаються аксіомами векторного простору. Якщо виконуються наступні умови. Перше. E відносно операції додавання є абелевою групою. E відносно операції додавання є абелевою групою. І насправді пригадуємо, що тут заховано в цій першій аксіомі цілих 5 аксіом. Е відносно операції додавання, абелева група. Друге. Для будь-якого альфа із P і для будь-якого ікса із L, альфа X має належати до L. Для будь-якого альфа із P і X із L, альфа X належить до L. Замкненість множення на скалях. Знову ж таки, пригадуйте, так само, як це було в групах кільцях і полях, ця умова, можливо, є дещо зайвою, але вона насправді відіграє значну роль при інших питаннях, які ми розглядали. Третє. Асоціативність множення на скалях. Значить, для будь-яких елементів альфа, бета із P і для будь-якого ікса із L, альфа, бета на X рівнює альфа, бета на X. Звертаю вашу увагу, що знак множення ось тут, і знак множення осі – це два різних знаки множення. Зрозуміло чи ні? Знак множення між альфа і бета, і знак множення між бета і іксом – це два різних знаки множення. Чому? Тому що це множення як елементів поля, тобто поле – це алгебраїчна структура, в якому самому задано дві операції – додавання. Множення поле містить не менше двох елементів і виконується 11 аксіом поля. 11 було? Я вже забувся. Так це множення скалярів, а це множення вектора на скаля. Тобто ми то пишемо їх однаково, але насправді це різні множення. Значить, це асоціативність множення на скалях. Тобто дужки ми можемо розкривати, переставляти, міняти місцями. Далі. Четверта аксіома. Називається унітарність множення на скалях.
Значить, для будь-якого ікса із L і одиниці з поля P, одиниця помножити на х дорівнює іксу. Тобто, коли ви множите на одиницю поля, то у вас нічого не змінюється. Четверте. Унітарність множення на скаляр. Значить, чому ця аксіома є? Вона є тому, що насправді, чесно кажучи, зараз я вам не можу навести такого прикладу. Час не дозволяє, мабуть, ладно, з часом то я може це, але просто зараз не можу привести. Але існують алгебраїчні системи, що будуть виконуватися всі аксіоми векторного простору, крім цієї унітарності. Тобто можна навести такі приклади, таке існує. Можете самі спробувати придумати, але я думаю, що це може бути щось на кшталт того, що ви просто кожен множення на одиницю, це ви, наприклад, можете собі уявляти, як ви множите на 2. Тобто множите, ладно, неважливо як, коротше, такий приклад існує. Ну я так думаю, може, я неправильно думаю, ну от, коротше, ця аксіома є важлива. П'яте. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання елементів множини L. А що для будь-якого альфа, для будь-якого альфа із P і для будь-яких x, y із L, альфа на x плюс y дорівнює альфа х плюс альфа у. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання векторів. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання векторів. Ну і врешті-решт, шоста аксіома. Дистрибутивність множення на скаляр відносно додавання скаляр. А що для будь-якого альфа, бета із P і для будь-якого ікса із L альфа плюс бета на x дорівнює альфа x плюс бета x. Ну, тепер ще про позначення. Аж в електронному конспекті вектори, там хто дивився, вони видно чітко, я набирав їх просто іншим шрифтом, так? Але на дошці я буду писати, як звичайно, без позначки вектора. Ну, насправді, я думаю, у вас ніколи порозумінь не буде, тому що частіше за все скаляри будуть позначатися саме грецькими літерами. Тобто, я думаю, у вас ніяких питань цього приводу не буде. Значить, елементи множини L, як ми вже здогадалися, називаються векторами. Тепер ще. Значить, звертаю вашу увагу. Якщо знак додавання ми можемо не писати і про нього не говорити, тобто коли ми розглядаємо векторний простір, операція додавання, то поле має бути обов'язково вказано. Ну, це щось на кшталт того, що наприклад, вас батьки просять сходити в магазин і там каже мама, синочок або доню, сходи в магазин і купи. І на цьому все. І у вас виникає природне питання, мама, а що купити? Да? Ну, приклад, можливо, трошки. Це коли, наприклад, це батько каже сину підморгує, то син може вже і зрозуміти, що батько хоче, щоб йому купив син в магазині. Але ну, у нас такі ситуації, можливо, теж будуть. Тобто ми, можливо, колись то будемо не згадувати поле П,
про яке, тобто, якщо воно вже ми про нього мільйон раз наговорили і зрозуміло, що це за поле П, можливо, я собі буду дозволяти його не згадувати. Але принципово це нерозривні поняття. Векторний простір і поле, над яким цей векторний простір розглядається. Чому? Чому? Тому що, якщо ви будете розглядати векторні простори над різними полями, вони будуть мати різні алгебраїчні властивості. А наша мета – все дослідити з точністю до ізоморфізму. Ну і, можливо, трошки забігаючи наперед, щоб ви чітко розуміли, що я маю на увазі. У вас може бути векторний простір один і той же, але мається на увазі носій, множина L. Може бути одна і та ж сама, поле P різні, і вони будуть мати різні властивості. Самий простий приклад – це, наприклад, L, множина всіх векторів, ну, наприклад, на площині. Так? Множина L всіх векторів на площині. В одному випадку ми можемо брати поле R дійсних чисел. Так? І тоді, ну, всі в школі вчили, інтуїтивно зрозуміло, що тоді розмірність оцього простору буде дорівнювати чому? 2. Ну, на площині. На площині. Так? Розмірність оцього векторного простору буде дорівнювати 2. Ну, я навіть інтуїтивно, всі розуміють, що таке розмірність інтуїтивно, ми дамо це все означення точно, але інтуїтивно зрозуміло, що там буде розмірність 2. А от якщо ви будете розглядати ту ж саму множину векторів на площині, але над полем раціональних чисел, то у вас розмірність вийде нескінченна. Тому що ви не зможете перейти, наприклад, від вектора з раціональними координатами до вектора з ірраціональними координатами. І от за рахунок цього у вас виникає нескінченне, вам треба буде мати нескінченну розмірність. Тобто поле – це от той обов'язковий елемент, який ми завжди маємо згадувати, коли говоримо про векторні простори. Так, далі. Приклади векторних просторів. Перший приклад, найпростіший, це так званий нульовий векторний простір. Тобто це одноелементна множина, елемент якої ми будемо позначати, ну, нуль вектора, бо я буду писати нуль з колястою лінією посередині, як там тета, да? Чи зета, чи тета. Тета. Так званий нульовий векторний простір над полем П. Нульовий векторний простір над полем П. Далі. Ну і, ладно, поки мовчу. Далі, наступний приклад. Так званий арифметичний векторний простір над полем П. Ми з вами розглядали, який арифметичний векторний простір над полем. Вже дивлячись, знаючи поняття поля, ми розглядали там десь перших, на початку, коли вивчали системи лінійних рівнянь, ми вводили R в степені N. Так? Так, то що було? Арифметичний векторний простір над полем дійсних чисел. Так? Якщо ми візьмемо довільне поле, то P в степені N у вас утворює арифметичний векторний простір над полем P. Ну, по суті, це набір N. Тобто те, до чого ми звикли. Ця абстракція – набір N. Далі. Якщо P під поле поля F, якщо P під поле поля F, то тоді поле F над своїм підполем P утворює векторний простір. Поле F над своїм підполем P утворює векторний простір. Ну, щоб чіткіше зрозуміти, зокрема, поле P завжди містить в якості підполя само себе. Да? Значить, якщо в якості F і P ми візьмемо поле P, то ви отримаєте одновимірний арифметичний векторний простір P над P.
Зрозуміло? Якщо f дорівнює p, то ви отримаєте оцей арифметичний векторний простір. Де n дорівнює одиниці. Ну, ще який приклад можна взяти. Наприклад, у вас є поле дійсних чисел, да? Над полем яких раціональних чисел. Також утворює векторний простір. Ну, знову ж таки, забігаючи наперед, він буде нескінченно вимірний. А пам'ятаєте, минулий раз я вам вводив, коли ми говорили про поле, я вам вводив множину, яка виглядає таким чином, у коренів із двох. Пам'ятаєте, це що таке? Це множина елементів виду а плюс b коренів із двох, таких, що a і b були числа раціональні. Так? І ми з вами казали, що в якості підполя це поле містить поле раціональних чисел. Да? Значить, тоді ось у вас знову з'являється приклад. Поле Q коренів із двох над полем Q раціональних чисел. Ну і як ви думаєте, яку розмірність має це поле, цей векторний простір? От подивіться на дошку, там все насправді написано. Яку розмірність має? 2. А і Б. Два параметри. Ну, я ж кажу, це трошки забігаючи наперед, але от, якщо я раптово забуду, ви будете потім переглядати, дивитися, то ви пригадаєте і... Ось такий приклад. Тобто, ну і взагалі, значить, в фізики, це для потоку фізиків ми записуємо лекції, але там є у нас потік кібербезпеки, у них буде така дисципліна, яка називається теорія полів. Ну, і там для потреб кібербезпеки вчать саме скінченні поля, тобто поля-голова. Так от, щоб собі чітко уявити, що таке поле голова, як воно влаштовано, треба розбиратися якраз в векторних просторах. Ну, знову ж таки, забігаючи наперед, множина комплексних чисел – це що за множина? Це, ну хто в школі вчив, хто знає, ну зараз напишу, ви, це множина чисел виду А плюс БІ, такі, що А, Б належить до чого? До Р, а І в квадраті дорівнює мінус одиниці. Правильно? Так от, ну хтось вчив, хтось не вчив, це зараз неважливо, само по собі, от поле комплексних чисел. Воно містить в якості підполя поле дійсних чисел. Значить, ось ви отримуєте векторний простір поле комплексних чисел над полем дійсних чисел. І також його розмірність дорівнює чому? Двох. Чому? Тому що А і Б. Ось у вас два параметри. Що? Як позначається розмірність? Дім меншен. Чи як? Хто там вчить англійську мову? Дайменшен. Як? Дайменшен. Ну, дім. Ну, хорошо, якщо ви хочете, давайте запишемо. Розмірність векторного простору С над полем дійсних чисел R рівнює 2. О, ось так. Якщо ви вже сказали. Цей факт записується ось таким чином. Так. Чудово. Далі. За всьом векторного простору випливає справедливість наступних тверджень. За всього векторного простору випливає справедливість наступних тверджень. Перша властивість. Що для будь-якого альфа із P і нуля із A альфа помножити на 0 дорівнює 0. Для будь-якого
альфа із P і нульового вектора із альфа помножити на 0 рівнює 0. Друга властивість. Аж для будь-якого ікса із L і 0 із P 0 помножити на x вирівнює нульовому вектору. А ще я спеціально тут розрізняю нульовий вектор, пишу з хвилястою лінією посередині, щоб ви відрізняли 0 скаляр від 0 вектора. Третя властивість. Якщо добуток альфа х дорівнює 0 вектору, то звідси обов'язково впровадити або альфа дорівнює 0, або х дорівнює 0 вектору. Значить, якщо добуток альфа на х дорівнює 0, то звідси обов'язково впровадити, що альфа дорівнює 0, або х дорівнює 0 вектору. І врешті-решт четверта властивість, яку ми запишемо, значить, для будь-якого альфа із P і для будь-якого ікса із L мінус альфа помножити на х дорівнює мінус альфа на х і дорівнює альфа помножити на мінус х. Дорівнює мінус альфа помножити на мінус х. Так. Наша третя властивість, насправді, це є що таке, ну як її можна умовно назвати? Третю властивість. Відсутність дільників нуля. Тобто, якщо ви берете не нульовий скаляр, не нульовий вектор, то ви ніколи нульовий вектор не отримаєте. Тобто, якщо у вас добутку скаляра, не вектор, ви отримаєте нульовий вектор, то це обов'язково або скаляр дорівнює нулю, або вектор дорівнює нулю. Тобто, відсутність дільників нуля при скалярному добутку. Ну, хорошо, це ми не раді. Що ж вже починаєте? Розумію. Хорошо. Доведення цих фактів вам залишається на самостійне. Щоб ви розуміли, що мається на увазі, давайте яку з цих першу чи другу вам довести? Другу. Давайте другу властивість доведемо. Наше доведення властивості 2. А що ми маємо довести? Що якщо ми беремо довільний вектор x, що 0 помножити на вектор x, ми завжди отримуємо нульовий вектор. Так? Mm-hmm. Так. Давайте думати. Перше, що, бо я зараз, якщо я напишу, то я схитрю. Якщо я от просто напишу доведення, то я трошки схитрую. А щоб не схитрувати, то я доведу таку штуку. Давайте напишемо невеличка така лема, її в конспекті немає, але насправді це доволі тривіальний факт і аналог цього факту ми з вами доводили, коли розмовляли, вели мову про матриці. Так? А саме про операцію добутку матриці, зокрема про операцію, про взяття оберненої матриці. Яке там було твердження, яку лему ми доводили? Що для кожної матриці існує не більше, ніж одна обернена. Значить, насправді ми можемо довести аналогічне твердження для групи.
Значить, відносно в будь-якій групі існує не більше одного нейтрального елемента відносно операції. Так? Тобто, якщо нейтральний елемент існує, то він єдиний. Значить, ну давайте, можливо, усій загальності. Значить, якщо G відносно операції зірочка – це група, так? І давайте так напишемо, θ1 і θ2 – нейтральні елементи. Нейтральні елементи, то звідси впливає, що θ1 дорівнює θ2. Так? Значить, нам, я думаю, цього буде цілком достатньо. Я маю на увазі цієї леми. Значить, доведення леми. Доведення леми. Ну, якщо θ1 нейтральний, то що це означає? Що θ1 зірочка А дорівнює А зірочка θ1 дорівнює чому А для будь-якого елемента А і Ж. Правильно? Якщо θ2 нейтральне, то що це означає? Що θ2 зірочка А дорівнює А зірочка θ2 дорівнює А. Також для будь-якого А і Ж. Правильно? А тепер давайте розглянемо. θ1 дорівнює чому? Оскільки θ2 нейтральне, то за оцим другим це буде дорівнювати θ1 зірочка θ2. Так? Коли ми ось тут, ось ці рівності, замість А взяли θ1. Правильно? Але θ1 він нейтральний відносно зірочки. Так? Ми можемо взяти тут що? Ось цей. θ1 зірочка. Так? Він дорівнює чому? А. Тобто цьому? Чому? θ2. Так? Тобто все насправді легко, просто і доволі тривіально, але як я кажу, сподіваюся, також вже всі запам'ятали, це ще треба довести, що воно так є. Отже, лему довели. А саме, якщо в групі може бути не більше одного нейтрального елемента. Так? А тепер доводимо саме твердження. Значить, 0 помножити на х дорівнює нульовому вектору. Так? Я беру довільний вектор х, да? Довільний вектор х із L. Тоді. Один помножити на х за унітарністю дорівнює чому? Х-у. Один помножити на х за унітарністю дорівнює х-у. А тепер я розгляну. Х плюс 0 помножити на х. Тепер я розглядаю ось таке. Ну, х плюс 0 помножити на х. Тоді за унітарністю перше х я можу розписати яким чином? 1 помножити на х плюс 0 помножити на х. Правильно? Тоді бачимо, що у нас виконується шоста. За шостою дистрибутивністю, да, що ми можемо розписати? Це дорівнює 1 плюс 0 помножити на х. Тепер, оскільки 1 і 0 – це елементи поля P, поле P 1 плюс 0 дорівнює 1, тому що 0 нейтральний, да? Значить, це дорівнює чому? 1 помножити на х, і знову ж таки за унітарністю множення це дорівнює чому? Х. Тобто, що ми з вами довели? Х плюс 0, х дорівнює чому? Х. Так? Значить, що це означає? Що 0 помножити на х. Що? Ну, хорошо, ми можемо давати так. Тепер ми можемо до обох частин додати протилежний до х. Так може бути простіше, тому що насправді, якщо звідси, можливо, ще не зовсім випливає, що 0 помножити на х дорівнює 0. Тому що, можливо, ну, може таке бути, що якийсь елемент. Значить, що ми можемо зробити? Оскільки
L відносно операції додавання є А ділової групою, значить це що означає? Що для кожного вектора X в ньому є протилежний елемент. І ми додамо до обох частин цієї рівності, тобто ми отримали рівність X плюс 0 помножити на X дорівнює X. Додамо до обох частин протилежне. Да? Значить, що ми будемо мати? X плюс 0 помножити на X плюс мінус X дорівнює X плюс мінус X. А, бачите, навіть лема тут і не знадобилася. Ми без цієї леми викрутилися. І бачимо, що у нас асоціативність, асоціативність додавання виконується, комутативність, оскільки група була, ми можемо переставити. Да? Значить, що у нас виходить? Що 0 помножити на x дорівнює x плюс мінус x плюс 0 помножити на x. Правильно? Це ось я приписав. Оце. А воно дорівнює чому ми довели? Оця частина дорівнює чому? Це дорівнює x плюс мінус x, а це дорівнює чому? Нульове. Ну ось. Насправді, мабуть, я не знаю. Може я доводив складно, довго, може можна якось простіше довести, але ну от вам тренуйтеся собі, чотири властивості доводити не хочу. Доводиться воно все от приблизно таким чином. Ну, до речі, лема також дуже корисна. Все, що ми довели, я сподіваюся, довели не даремно.